Привіт, ви на каналі Мапустеля, і ми продовжуємо грати в гру, яка називається The Wild Case, або Дикий випадок, чи Дика справа. Так, автівку, мабуть, треба завести, ключ запалювання. Зараз куди їдемо? Куди їдемо? Ага, ну далеко ми так поїдемо. Треба, мабуть, налити бензин. Так, козов, що тут є цікавого? Можу запустити для чогось конкретного. А так не хочеш, да? Ну, така то людина. Ані дверей, ані замків. Дістатися до іншої шахти. Ручка. Ця річ стане на нагоді, але не тут. Так, добре. Що у нас тут є? Лебідка є. Маю надію, вся ця система ще працює. О, чудово. Так, ну давай же, давай. Парам-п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 арам. Ого! Спрацювало. Нічого собі. Ну добре, що хоч кузов. Не кузова, це як його не відвалився морда. Коротше, добре, що по фарам не дали. Темновато, доведеться якось освітлювати. Якось доведеться, да. Так, щиток. Помикай. Не працює. Це не дивно. Так, що, чим тут можна увімкнути? Там була ця, як його, генератор був. То є для чого конкретного? Ну, в сенсі. То от туди треба, ні? Так, до ліфту, там темно. Ну, я бачу, що темно. Як зробити? Не працює. Не працює і все. Розетка. Думаю, що ця розетка від загальної електромережі. Це добре, що ти так думаєш. Що робити, каже. Так, тут крім кузова більше нічого нема. Тут. Що до мужика цього? Може він щось знає? Мені потрібен кабель. О! Слухай, Леве, мені треба підживити дещо від генератора. Можеш кабеля позичити? Тобі далеко тягнути? Та пристойно, думаю, сотню метрів. Он під столом лежить, він буде довший. Мужик, дякую. Дякую. Не хочеш з нами піти? З нами весело. Ми всякі собі пригоди на дубцю шукаємо. То нам не сумуємо. О, ні, чекай, куди ти йдеш? Так, ось тобі кабель. Раз. Ну. Аба. А де ти взяв штекер? Тобі ж тільки кабель дали. Ну, ти оце розказуєш. Ой, чекай. Я тобі не вірю. Так, давай. Ну, де ти взяв штекер? Дотягти б тепер до джерела енергії. Ну, а. Якось так. Тепер струм потече. Ну, все, вмикай. Там-та-там-та-там-та-там-та-там. Динамо-машина запрацювала. Ура! Так, все, вмикай. Ого. Ого. Тип, це, з резиновими рукавичками краще вмикав, бо так ще можна і померти. Так, бачиш, і червоний, і зелений. Це тобі одразу туди і можна, і не можна. Так, ще ліфт якийсь. Так, каміння. Домкрат. Опа. Опа. Просто в каміння заглянуло, і все. Ліфт. Угу. Ліфт не ліфт. Ось і все. Таку щілину я не пролізу. Так, панель ліфту. Полюбляють нас ліфти трощити. Це точно. Тут це ніяк не застосуєш. Так, прут, ні? Ручку давай. Я не пам'ятаю, де ми її взяли, але хай бо. Найби. А, це ж він там щось крутив. Отже, треба викликати ліфт донизу. Так. А, ось так. І їдемо донизу. Там тарам парам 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 парам. Оце ми змогли. Кнопка. Бракує сили. То тоді давай оцим прутом. Добре, домкратом. І пішли. Я недостатньо сильна, щоб повернути його. Прутом. Пам парам парам парам. Тарам парам парам. Це я роблю чи він робить? Ні, це я роблю. Боже, зараз воно як зарикошетить прямо нам вниз. Ні, пощастило. Цього для мене недостатньо. В сенсі недостатньо, ти вже заліз.
Ти що? Ти що? Тварини виють в долині. Так, куди це ми прилетіли? О, оце зараз що з нами буде, що ми гепнемось, так? Да? Шлях донизу. Так далеко не достроблю. Блін, реально хтось там співає. Назвемо це так. Панель. Так, перемикач. Вверх вниз, важіль. Отож, треба десь його увімкнути. Давай, рушай. Нам, мабуть, не туди. Гудить, мабуть, це вмикач. Так, і куди нам треба? Може, нам сюди? Так, поїхали. Опа. А що нам треба, до речі? Тут таке питання. Так, ну давай тоді його трішки ще сюди. Це він назад поїде. Угу. Боже, що воно там ви? А, дивись, вони в цих плітках сидять. Це хтось над ними досліди проводить. Ого. Ого. Ой. Та ну, не вичекай. Так, а тепер ми це піднімаємо. Схоже, ми взяли ту панельку, да? Чи щось таке? Тарам-парам-парам-парам-парам. Ну, які ми молодці. Не те, щоб зовсім полагодили, але перейти зможу. Ага, ага. Диви, не помри, так зараз впадеш. О, вовче виття. А от і ви, ті, хто сіє, лежах навколо. Віддалений звук ударів об каміння. Ого. Так, вепер. Не такий він вже й моторошний. Треба звільнити цього звіра. Ні, чекай, так не можна на вулицю випускати. Це треба, щоб... Чого звіра теж зараз випустимо? Так. Так, так не можна просто випускати на вулицю. Треба, щоб ним займалися ветеринари. А так, як ти його випустиш? У нього ще якась фігня на шиї. Так, зачинено. Так не можна просто відпускати тварин. І ведмідь. Він те ж саме, да, про нього каже? Його очі благають про допомогу. А, заспокойся, друже, я допоможу тобі. Тільки відчиню грати. Ну, це не вихід. Так, пульт керування. О! Жесть. Ось як створювався червоноокий жах. Страждали і люди, і тварини. Розгадати таємниці червоноких тварин. Так, отже, жесть. Так, ключ. А, у шахту. Ова, та тут скарбниця, от через що весь цей жах? Жесть. То він, типу, зрозуміли, коротше, він це все, так, він все це краде. І після того, як він все це вкраде, ну, коротше, щоб ніхто це не помітив, то він відлякує людей тваринами. Боже, яка він мразота. Давай, іди, з'їж його. Давай, ну, приберу цей жах. Так, ми забрали. Так, ведмідь. Чекай. Блін, а тобі не страшно так відчиняти? Ну, раптом вони на тебе кинуться. Так, заспокойся, зараз зніму джерело твоїх страждань. Ну все, йди. Йди, ти вільний. До речі, один ключ на всі замки. Прикол. Боже, вовчик взагалі як собачка. На, все прибрали. І поламали. Я-а-а. Так, ми звільнили. Тепер... Угу. Все ясно. А що мені тепер робити, власне? Єгер. Я так і думала, що це єгер. Денисе Єгоровичу, а я все гадаю, куди ж ви зникли? Ну тоді в лісі. Виліз, одначе. Наполегливий. Людей не шкода, своїх же залякали. А вас ще й поважають. Я нікого не чіпав, аби носа до лісу не пхали. Дайте мені ще рік, і я би припинив. Та невже? От один у селі і лишались би. Твоя правда, живу я з лісу, тут не збрехав. Не бійся мені ці сусіди, а тим більше офіційне видобування.
така краса навкруг, маю все, що все, в тому числі і гроші. Надіть-ка мені ще хтось. Ех, ви не знали, що голова викликав мене сюди? Та хто лише сюди не пхався, але жоден не мав бажання випробовувати долю. Ти сам знайшов собі пригоду на голову, я ж казав, не лізь сюди, тепер даруй. Він зараз нас б'є. Тан-та-та-тан-та-тан-та-тан, трилер! Ну все, помста. Так, а ти, мужик, чи за кого ми граємо, тікаємо, бо зараз ще на нас кинеться. Посадіть сільський жах заграти, головна тварина скоро буде в своїй клітці. О, ми ще Шерлок отрималися. Змученим тваринам вже не обійтися без допомоги, і вони її отримують. Ну от, про що я кажу, це без ветеринарів цим тваринам дуже важко. Йоу-йоу-йоу. Мужички, щось у вас трохи камера. Ой-ой, як модельки пішли, тин-тирин-тирин-тирин-тирин-тирин. Ну так просто їх не випускають насправді, там має цілий курс, ну не соціалізації, як з реабілітації пройти. Та-та-та. О, ми виграли, ти диви, який прикол. А що ми не отримали, яке досягнення? Так, ми не отримали тільки, а, ми у всіх не запитали про, коротше, математичне завдання. А ми можемо це якось зробити? Давайте зараз, чи наш воно треба? Коротше. Ну добре, давайте. На якому моменті ваш прогрес? А, окей. Просто не пам'ятаю, на якому моменті там треба було. Може, не з самого початку. Там... Коротше, уявімо, що ми у всіх запитали, і ми отримали оце, що ми у всіх запитали про математичне завдання. Тому я думаю, що, власне, досить. Ну, я, якщо це пройду, то я це просто вставлю окремо таку вставочку, типу бонус. Ой, б'ю руки об стіл. Так, тому підписуйтесь, ставте лайки, напишіть вам, як гра, реально, чи ви думали про єгеря. У мене була така здогадка, тому що він був найдивніший. Точно було вже зрозуміло, що це не відьма, бо це просто якась бабка. До речі, треба ще зрозуміти, що ця відьма робить, бо вона щось таке варить, що бачили коваля, його просто ну, під ноль, я не знаю, свідомість у нього йде. Ось. Тому там бабку теж треба перевірити, чим вона там промишляє. Так, ну а так, в принципі, більше нічого такого там дивного не було. Ну, просто звичайні дивні люди. Ось. Ну, і Мішка цей молодець, який, чи як його звали, того хлопця, який нам допомагав. До речі, не зрозуміло, куди він подівся. Ну, і цікаво, що то за мужик такий там живе в шахті. Отже, напишіть, як вам гра, чи здогадувались ви, що це єгер, або напишіть, про кого думали ви. Всім до наступної зустрічі. Ба-ба! Ось тепер ми вже дійшли дійсно до математичного завдання. Так, ми дійшли до математичного завдання. Конусоподібне відро, щоб краще потрапляти в ціль. Так, тепер починаємо ходити по всіх. По всім. До кожного підійдемо і причепимось. Ти часом не математик, чуєш, шановний? Ти часом не математик, може колишній, якщо це жарт, то він не вдалий. Ну, якщо не математик, то не математик, правильно? Вмієш розв'язувати математичні завдання? Тобі щось кажуть оці цифри? Я працюю не головою, а руками. Зрозуміло. Так, далі. Раз, два, три. Так, тут не запитаємо. Оця не знає, бо вона ж сама попросила. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. У цієї жіночки запитаємо. Моє дивне питання. Ви часом у математиці не розбираєтесь? Йой, моя математика обмежується касою. Та-дам-та-дам-та-дам-та-дам-та-дам. Там ще, до речі, була формула Піфагора. О, формула Піфагора. Теорема Піфагора була. Так, чекай, досягнення ось. Ось тут. Сі в квадраті дорівнює А в квадраті плюс Б в квадраті. Так, ну, в принципі, все. Ми всю гру пройшли, навіть ці досягнення отримали. Тому, так, а ну, давай, головне меню. Давай, на такій красивій цій ноті, на такому, коротше, так, в купе ми і закінчимо. Ми це їдемо на наступну справу, знову шукати всіляких червонооких тварин,
чи щось там ще веселіше, і спілкуватися з різними людьми, які нам створюють в житті квест, піди туди, піди сюди. Ось, і ми так бігаємо, і проходимо більше, ніж 10 тисяч кроків за день. Отже, це було бонусне відео. Напишіть, як вам. Що я хотіла запитати? Напишіть, як вам. Як ви думаєте, хто би міг насправді вирішити завдання? Ніхто не зміг. Ну, коротше, це вже все. Зайве пішло. Зайвий текст пішов. Так. Втратила думку. Отже, напишіть, як вам. Вся Майя. Коротше, нічого не пишіть. Поставте лайк, все. Розходимось. Всім до наступної зустрічі. Ба-ба!